давні руїни. Бачите, як під старину все зроблено. Троянський кінь, ще там щось. От. Борються там між собою, без руки, ну відтворено все. Красиво, розбита амфора якась. От. В принципі, те, що в Греції робили, там не знаю, хто там, німці чи хто ще. Ті всі фальсифікації 100 років тому і раніше. Янукович це зробив 3 роки, 5 років тому.